Польські послуги українською мовою. У Варшаві додадуть білетомати українську мову. Кажуть, це значно полегшить життя студентам з України і трудовим мігрантам. З'явиться оновлений мовний перелік в автоматах із продажу квитків впродовж кількох тижнів. Раніше ця функція була активована в Лодзі та Вроцлаві. Представник управління громадського транспорту Томаш Кунерт зауважив, що у Варшаві дійсно багато українських спудеїв. Наразі ж білетомати надають свої послуги чотирма мовами – польською, англійською, німецькою і російською.